Що вивчає географія материків і океанів? Материки і океани як об'єкт вивчення регіональної географії. На фізичній карті світу ми бачимо різної форми, розмірів і конфігурації великі площі суходолу. Це материки, що омиваються водами Світового океану. У курсі географії материків і океанів вивчатиметься природа нашої планети в цілому, її материки і океани, країни та народи, їхні звичаї, традиції, господарство, побут і дозвілля. Вам стане зрозумілим, коли і як заселялися материки і острови, які народи і етноси там мешкають. На сторінках підручника ви знайдете відповіді на багато запитань. Ви дізнаєтеся, як люди відкривали і освоювали різні куточки планети, який рельєф матеріків і дна океану, Де, чому клімат вологий чи сухий, чому утворилися пустелі та великі масиви лісів, що таке природні комплекси, які закономірності, їх розміщення, як використовуються природні ресурси, якими видами господарської діяльності займаються люди. Інформація про світовий океан дасть змогу краще зрозуміти його роль у формуванні особливостей природи матеріків і в розвитку господарства населення Землі. Одночасно ви будете вчитися працювати з різними географічними картами, таблицями, схемами, діаграмами і іншими джерелами знань. Природа та людина тісно взаємопов'язані. Під впливом господарської діяльності населення відбуваються зміни в різних куточках планети і не тільки на материках, і на дні морів і океанів. Ці зміни часто погіршують стан природи, зменшують її багатства, є несприятливими для життя людини, її здоров'я, відпочинку і господарської діяльності. Тому так важливо знати та розуміти всі процеси, що відбуваються на Землі. Географічні знання необхідні і для того, щоб передбачити та спрогнозувати наслідки діяльності людини, її впливу на природу, джерела вивчення і дослідження матеріків і океанів. Знання про землю, її природу, населення та його господарську діяльність накопичувалися протягом тисячоліть. Завдяки дослідженням багатьох сміливих мандрівників і вчених географів поступово виникла загальна картина сучасного світу. Учені створювали енциклопедії, довідники, підручники, складали карти, відкривали нові землі, розповідали про життя народів світу. Первинну географічну інформацію збирали завдяки основним методам дослідження, спостереженням і вимірюванням. Цими методами користуються під час експедицій і безпосереднього перебування біля об'єкта дослідження. Часто їх проводять на науково дослідних кораблях і експедиційних маршрутах. На основі отриманої первинної географічної інформації створюють моделі, макети форм рельєфу, циклонів і антициклонів, природних комплексів тощо. Описи це вторинна інформація. Нині функцію опису виконують різноманітні відеозасоби кіно, відео, радіо, телебачення тощо. Новим джерелом вторинної географічної інформації є географічна інформаційна система. Через комп'ютерні програми відбувається читання інформації, її аналіз і випуск зібраної географічної інформації. Нині Землю вивчають із космосу за допомогою автоматичних станцій, штучних супутників, геофізичних ракет. Багато автоматичних станцій відправлено на інші планети для вивчення їх природи. Створюються міжнародні наукові експедиції, відбувається обмін науковою інформацією між ученими різних країн. Сучасна географія володіє інформацією про геологічне минуле нашої планети, про особливості будови і розвиток кожної геосфери, про компоненти природи і взаємозв'язки, які в наш час перебувають під впливом діяльності людини. Карти матеріків і океанів їх класифікація. Географію неможливо вивчати без карт. Географічні карти є основним джерелом вивчення території. Уміння читати географічну карту допомагає отримати корисну інформацію про природу, населення та його господарську діяльність. Географічні карти класифікують за такими ознаками: за охопленням території масштабом, змістом і призначенням. За охопленням території розрізняють карти світові. Окремих матеріків, їх частин і країн. За масштабом карти поділяють на великомасштабні, середньомасштабні і дрібномасштабні. Великомасштабні карти називаються топографічними, дрібномасштабними є світові карти, де земна поверхня зображена узагальнено. Вони не придатні для детальних вимірювань. Більш детально місцевість зображена на середньомасштабних картах. За змістом тематикою. Географічні карти бувають загальногеографічні та тематичні. На загальногеографічних картах позначають рельєф, води, населені пункти, шляхи сполучення тощо. Зміст тематичних карт визначає компоненти зображення, явища природи, господарства тощо. За призначенням географічні карти можна поділити на навчальні, синоптичні, туристичні, навігаційні і військові. Нині географічні карти широко використовуються в різних галузях господарства, а також у навчанні, у культурній і науковій сферах діяльності людини.